Намагаємося хоч трошки покращити наші умови життя. Воно у нас зараз сумне і незабарвлене. Добавити трошки чистоти, трошки порядку. Своїм прикладом показуємо людям, що ми можемо своїми силами щось потрохи змінювати в своєму житті. Вирішили сьогодні зібратися на майданчику, бо діти то є наше майбутнє, і вирішили пофарбувати, так би мовити, відновити все. Старе, занедбане, тут, на жаль. Я розумію, війна. Але, як то кажуть, розруха в нас в головах. І щось невеличке, те, що не коштує багато грошей, я розумію, це, з цим теж є великі проблеми. Але те, що не дуже великі гроші коштує, те, що ми можемо зробити, ну давайте зробимо.